Доброго дня тим, хто по обіді вівторка, 16 липня, увімкнув телеканал «Правда» тут і вже готовий дізнатися останні новини з України та світу. Тож далі про таке. Напади на журналістів. У Полтаві очільник осередку соціалістичної партії продовжує тероризувати працівників місцевих ЗМІ. Подробиці харківського візиту або яка вона діяльність українських підприємств в умовах економічних санкцій з Росією. У Полтаві очільник тутешнього осередку соціалістичної партії продовжує тероризувати журналістів одного з місцевих телеканалів. Усі в місті знають, що Сергій Чередніченко страждає на психічні розлади та вже не раз потрапляв в скандали та кидався на представників засобів масової інформації. Тож чому горе-політик залишається непокараним? Далі продовжать мої колеги. Ще не встигла розпочатися сесія міської ради, як під її стінами голова політичного осередку соціалістична партія Сергій Чередніченко влаштував чергову провокацію. Просто на фоні працівників центрального ринку, які прийшли відстоювати свої робочі місця, психічно хворий політичний діяч встановив провокаційні банери. Тим часом сам Чередніченко спостерігав за усім, що відбувається, просто з вікна власної автівки. А коли журналісти вирішили поцікавитися, чому він вирішив полити брудом місцевого підприємця Геннадія Сікалова, не стримав емоції. Чуєш, це за те, що ти переходиш межі. Розумієш чи не розумієш? Дивіться, ніколи не треба переходити межі. Розумієш, коли ти переходиш межі, я тебе офіційно покажу, не переходити межі. До слова, це не перший випадок, коли неврівноважений політик намагається перешкодити роботі журналістів останнього бастіону. Тому що вас треба в лікарню відвести. Дівчина веде себе неадекватно. Саме так відреагував чоловік на присутність нашої знімальної групи на судовому засіданні, під час якого слуги Феміди розглядали апеляцію Чередніченка на рішення визнати його винним у побитті одного із заступників міського голови. Він говорив з прокурором і сказав йому: «Пане прокуроре, скоро ви будете розглядати питання з приводу зґвалтування», і показав рукою на мене. Всі його соратники, що стояли біля нього, також до мене підступилися, обійшли біля мене, почали також з цього сміятися, почали з мене глузувати. Якщо є такі слова, то отже далі будуть дії. В самому суді він почав погрожувати, казати, що викличе швидку, і вона мені знадобиться в найближчий час, якщо я буду його знімати. Забороняв знімати, розказував, що я не маю права і все тому подібне, тому що я влажу в його особисте життя. Але я не розумію, як особисте життя може бути в залі суду. Тим більше ми мали всі права. Подібні дії цей політик чиняє вже не вперше. Ще минулого року просто в офісі своєї політичної сили Сергій Чередніченко накинувся на місцевого журналіста Ярослава Журавля. Унаслідок чого той отримав зламану щелепу та струс мозку. Тим часом справа погрузла у кабінетах суду. Законодавство недосконале. Фактично воно не захищає журналістів. За всю історію України є одиничні випадки, коли журналістам вдалося через суд довести свою справу ту. Тому прийшлось перекваліфікувати справу як просто побиття звичайної людини. І це проблема, що журналісти в нашій країні не захищені. Розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних із замахом на журналістську діяльність представників мас-медіа, вона є однією з пріоритетних. Для того, щоб довести, у нас, до речі, зареєстровано в минулому році було більше десятка таких повідомлень. В окремих випадках це були дії, пов'язані із хуліганськими. Утім, це лише на словах правоохоронців. Лише з початку цього року громадські організації зафіксували в Україні кілька десятків фізичних атак, погроз, тиск і спроб перешкоджання журналістській роботі. Однак жоден із зловмисників так і не був покараний. Новини «Останній бастіон». Вони захищали державу від агресора і заплатили високу ціну власним здоров'ям. А зараз прагнуть представити Україну на спортивному фронті. У Львові стартував національний відбір до ігор нескорених змагань для військовослужбовців та ветеранів, які зазнали травм і поранень. Перший етап тестувань зібрав більше півсотні людей. Олександр Ваник боронити Україну пішов у 2014-му. Воював у складі батальйону «Донбас» і 30-ї бригади. Звільняв Попасну та Лисичанськ. В Іловайську отримав уламкове поранення, пережив контузію. І 6 днів з повертину з оточення виходили з Іловайська. У двох вийшли, там пройшли майже всю Донецьку область, дуже багато виходили. Бачили всюди російську армію, нереальні просто колони. Дуже багато техніки, людей. Профільним видом Олександр обрав велоспорт, бо захоплювався ним ще у мирний час. Я люблю їздити на велосипеді, у мене вдома є не шосейний, а гірський, але дуже люблю їздити, допомагає трошки реабілітацію.
Поруч розминається у веслуванні на тренажерах Ігор Галушка. Він – один із янголів інститутської. В лютому 2014-го виносив з-під обстрілу поранених майданівців, потім пішов у АТО, де, рятуючи побратима, отримав кулю снайпера в голову. Ігор пережив 12-годинну операцію, заново вчився ходити і говорити. Я собі сказав, я мушу, я хочу попасти в збірну, виступити за Україну і показати, що з моїм пораненням це реально. Учасники мають змогу перевірити себе у 6 видах спорту. Після Львова відбудуться етапи тестування в Одесі та Києві. Згодом у столиці проведуть фінальне змагання, де сформують збірну України із 20 атлетів. А сам міжнародний етап змагань Invictus Games відбудеться у Гаазі. Новини «Правда тут». Діяльність вітчизняних підприємств в умовах економічних санкцій з Російською Федерацією. Чи можливо це? На думку лідера опозиційної платформи «За життя», не менших збитків заробітників в Україні зазнають і аграрії. Тим паче, що окрім відсутності ринку збуту, на Харківщині фіксують масові випадки рейдерських нападів на фермерів. Чому по області упродовж 3 років збільшуються випадки рейдерських захоплень земель? Та як в таких умовах аграрії можуть очікувати на прихід інвесторів, взявся з'ясовувати лідер опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Ніякий інвестор не прийде, коли він не впевнений в завтрашньому дні, коли він не впевнений, що у нього не відберуть урожай. У 2017 году предприятия, все наши, которые входят в орбиту, пострадали от переоформления корпоративных прав, незаконное переоформление корпоративных прав. И на сегодняшний день одно из наших предприятий, которое находится в Первомайском районе, тоже уже дважды подвергается рейдерскому захвату, то есть это незаконное переоформление права аренды. Днями Юрій Бойко провів робочу зустріч з прем'єр-міністром Російської Федерації щодо часткового зняття економічних санкцій в односторонньому напрямку. Політики дійшли згоди та навіть вже для декількох підприємств відкрили російський ринок. Це нормалізація відносин з Росією, відновлення російських ринків і повернення території Донбасу, щоб вони продовжували у вас покупати. Ми цим займаємося. Цього ж чекають і самі підприємці. Покупали русські і покупав Донбас. Так, нам всі приїжджали. І він був у нас оптимум, а тепер ми скатуємося в розніці, що людям нікому продати свої товари. Та пріоритетною для держави, зауважив політик, має бути підтримка вітчизняного виробника. Ну, як будь-яке підприємство, яке зайнято великими заказами і має відношення до оборонної отраслі, воно повинно пользуватися підтримкою держави. Пізніше в селищі Панютино опозиціонер відвідав підприємство «Укрспецвагон», працівники якого розповіли про нестачу фінансування, що стає і результатом мізерних заробітних плат. Стараємося стягувати гроші зі всіх напрямках, утримувати спеціалістів, трудовий колектив. Від судьби людини, якщо він має роботу, залежить судьба міста, країни. Наше общее благополучие. На кінець робочого візиту на Харківщину Юрій Бойко представив виборцям кандидата у народні депутати від опозиційної платформи «За життя» по 179-му округу Сергія Степанова. Новини «Правда тут». Вибори відбудуться, а їм на зміну прийдуть високі зарплати, пенсії, ціни на комуналку впадуть. Про це мріє чи не кожен українець. Та й кандидати в нардеп обіцяють саме такий розвиток подій. Та чи реальними є ці очікування, як складеться економічна ситуація в Україні вже після дня волевиявлення, спробували спрогнозувати мої колеги. Від нового парламенту люди хочуть не лише нових облич, а й дієвих змін. Ще від президентської кампанії всім обіцяли життя, як у Європі, з цінами двічі нижчими, ніж в Україні. Справді, ці обіцянки чи ні, покаже час. А українцям наразі залишається лише сподіватися. Все, що стосується медичної реформи, щоб лікарям підняли зарплату вже до межі такої, щоб вони лікували людей, а не в першу чергу говорили, що в них низенька зарплата, знаєте. І стосовно також, щоб Україна стала якось трошки на економічному рівні стабільніша. Складно прогнозувати, тому що нічого не відоме. Той президент, який у нас зараз є, ніякої ми не знаємо їх, його дій і що насправді, як за його керівництво буде все відбуватися. Надіюсь на покращення, так скільки новий парламент, нові партії. Негативний політичний сценарій одразу вдарить по економіці, зазначають експерти. Після виборів вже очікувань не буде. Ми бачимо реальну картину і реальні дії. Ті люди, наприклад, які зараз думають, що вони там наберуть 10-15%, а вони наберуть 5-7, або навіть тих самих 10. А хтось думає, що він пройде парламент, а насправді не пройде, то весь негативний багаж буде закумульований в протестні настрої.
Двозначні у фахівців ставлення і до молодих облич у парламенті. Одні взагалі не вірять у їхню спроможність плекати якісні економічні зміни, а інші сподіваються, що певні фінансові новації в українське політичне життя вони таки внесуть. В силу своєї некомпетентності і в силу нерозуміння ситуації просто зламають ці утриманські стереотипи. Тобто для утриманців, пенсіонерів, які надіються, що прийде зараз нова команда, їм підвищить пенсії, тих, що чекають соціальних платежів, зниження, чекає їх дуже яке розчарування. Тобто ми будемо мати катастрофу з соціальними платежами, з пенсіями, вони цього не приховують. Зазначимо, що світова економічна активність на сьогодні знижується. Українська також не виділяється і йде на спад. Незрозуміло, як буде відбуватися процес щодо бюджетування. Ми також не можемо прогнозувати, так як в нас в бюджетній декларації, в бюджетній резолюції закладається курс долара на наступні періоди, на наступні планові періоди. Також важко щось зараз прогнозувати, але скоріш за все, що очікується ріст. У вирі політичних подій варто перейматися не лише за свої гаманці і те, як змінюються соціальні виплати, а й за стосунки із міжнародними фінансовими інституціями. Валерія Паненко, Романія Окрепка, Григорій Сюськін. Правда тут. «Київпастранс» вимагає від Підгірцівської сільської ради скасувати заборону на завезення необробленого сміття на полігоні номер 5, що розташований на території села. Відповідне рішення було прийнято ще наприкінці травня, утім столичне відомство вважає його протиправним та подало позов до суду. Справу з червня розглядають в Київському окружному адміністративному суді. Це сумнозвісний полігон номер 5 у Підгірцях, що на Київщині. З 80-х років минулого століття саме сюди звозиться майже половина сміття столиці. І це лише за офіційними даними. Утім, місцева влада припускає, що відходів сюди потрапляє значно більше. Незаконним шляхом, злочинним шляхом, скажу прямо, завозяться відходи. З кожним роком їх все більше і більше. Люди потерпають від цього. Як стверджують у КМДА, щорічно у Києві сортується та переробляється до 10% сміття. Ще понад 20% спалюється на заводі «Енергія». Решта йде на полігони. Минулоріч полігон у Підгірцях, який почав перетворюватися на зону стихійного лиха, вирішили нарешті закрити. Проте не змогли. 23 травня цього року сесією сільської ради було прийнято рішення про заборону завезення необроблених, неперероблених відходів товариством «Київспецтранс». Тобто рішенням сесії ми продублювали норму закону, зобов'язуючи оператора полігону виконувати дії, безпосередні дії чинного законодавства. «Київспецтранс» у свою чергу подав позов до суду. Мовляв, рішення протиправне. Йдеться про порушення підприємницької діяльності, та й взагалі альтернативи полігону немає. Звозити сміття нікуди, інакше столиця погрузне у непотребі. Чергове судове засідання розглянути по суті не вийшло, бо з'явилися нові матеріали по справі. Стати термін для підготовки заперечення до 15 години 30 хвилин 16 липня. Відповідь на відзив. Ознайомитися з ним сьогодні у нас не було можливості, тому засідання перенесено на завтра. На наступному судовому засіданні мешканці села планують надати докази численних порушень на полігоні, а також висновки екологічної інспекції. В новому засіданні ми клопотали з приводу витребування цього доказу, але суд, не заслухавши навіть клопотання до кінця, тобто я ще не встиг обґрунтувати, що саме даний доказ підтверджує, відмову нам задоволені, заново будемо подавати. Якщо і цей раз суд відмовить задоволені, то я буду заявляти про відвід судді. Аби покращити екологічну ситуацію на полігоні у Підгірцях, минулоріч київська влада розпочала тут масштабну реконструкцію та інвестує в це чималі кошти. Ми інвестуємо майже 200 мільйонів гривень в проблематику 5-го полігону, а це реконструкція, це завершення проєкту рекультивації, це встановлення додаткових потужностей для переробки фільтрату. Найбільш проблемна річ – це токсична рідина, яка утворюється в тілі полігону. Борються з переробкою, нібито з переробкою фільтрату. Насправді вони втримують той рівень фільтрату, який дозволяє умовно безпечно захоронювати неперероблені відходи. А от повністю вирішити екологічну проблему може зведення сміттєпереробного заводу, про що вже давно точаться розмови. На початку червня в КМДА розповіли навіть про розробку проекту заводу, який мав би переробляти 700 тисяч тонн відходів на рік. Втім, термінів реалізації плану не поспішають називати. Все потребує виважених розрахунків, проєктування, якихось певних тестових кроків, досліджень. Потім проведення робіт будемо мати надійний результат. А поки тривають судові тяганини, на полігону Підгірцях продовжують звозити сміття із столиці. Світлана Демчук, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут».
Фейковий чорний понеділок. У Полтаві відкрили новий супермаркет АТБ та, щоб заманити покупців, придумали неіснуючі акції. В залі вартість товарів одна, а на касі інша – майже половину більша. Тож, що це? Маркетинговий хід чи випадковість? З'ясовувала наша Альбіна Коломієць. Відкриття довгоочікуваного супермаркету АТБ у Полтаві для жителів вулиці Сако було справжнім святом. Подружжя Золочевських теж з нетерпінням чекали на новий магазин у своєму районі. Адже до цього часу місцеві мешканці купували продукти на невеликому ринку, а після обіду і взагалі, щоб купити хліб, доводилося долати відстань до найближчого магазину в 1 кілометр. Проте радість тривала недовго, запевняють місцеві. Ценник один висить, там, допустим, 129 гривень. На касі 149. Ми вибираємо. Стоїмо, ждемо, поки ніхто к нам не виходить. Адміністратора нет, заведующего нет. Я ж не знаю, що вона там вибиває. Ні. Надо ж учесть, що ми вже в такому возрасті, що ми не все бачимо. Тож ми вирішили розібратися у ситуації. Проте, побачивши нашу знімальну групу, касири супермаркету відмовилися надавати будь-які коментарі. Ой, звиняйте, ні, всі випроси до управляючих, пожалуйста. Самі ж покупці по-різному ставляться до цієї ситуації. Одні радіють відкриттю супермаркету, що на ціни ніхто не дивиться, а інші обурені такими сумнівними акціями. Ціна завищена. Проти других АТБ. Обман, знаете как, пишут, что скидка, красный ценник, да? А потом миленькими буквами написано, с 20 числа. Мы очень рады, что в этом районе открылся такой магазин. Так що пусть процвітає, будемо ходити. Дивися і не поймеш товар, чи стоко стоїть. Оце неудобно нашу цього. А вчора мої подруги брали то на касі одну на 35 гривень обмахляла. І чек я не дивилася. Мені суму сказали, це я вже потім передивлюся і сравню вже з цінниками. Тим часом керівництво магазину заявляє, що вперше почули про скарги покупців. У свою чергу порадили людям бути більш уважними, мовляв, самі винні, бо не додивились. Анонс акції проходить цінниками, виділеними шовтокрами, в яких указано, що акція буде дійсна тільки 20-го числа, тобі ж найближчої суботи. От, можливо, деякі там покупці не догляділи, що акція буде тільки 20-го числа і хотіли придбати зараз вже даний товар зі знижкою. Тож, як виявилося, на акційних цінниках маленьким шрифтом було написано дату акційної ціни на товар. Лише після того, як побачили нашу знімальну групу, працівники супермаркету почали знімати з товарів акційні цінники. Альбіна Коломієць, Станіслав Драчук, новини «Правда тут». Оживити казку. Вінничан Олександр Музика створив книгу з доповненою реальністю. За основу взяв стару казку про Колобка. Для того, щоб оживити персонажів, варто лише завантажити спеціальний додаток та навести камеру смартфона на книжку. У такий спосіб казку можна не лише читати, а й виконувати різні завдання трьома мовами. Тож, чим вражає нова версія Колобка, дізнавалась наша Анастасія Лесик. Жили-були дід та баба. Просить дід, спечи, бабо, колобок. Ось так в руках Антона оживає його улюблений казковий персонаж – Колобок. Хлопчик із захопленням розповідає про казку з доповненою реальністю, адже саме за його ініціативи книгу створив його тато. Коли я був ще малий, я сказав, чому у нас на книжці, на телевізорі не ожив, а на книжці ні. Я можу нажимати, і вони рухаються або щось кажуть. Якою саме буде перша книжка з доповненою реальністю, Олександр вирішив одразу. Колобок – вдала можливість повернути героїв дитинства, але вже на новий лад. У мене не було сумніву, що це буде саме Колобок, пригадуючи те, що, напевно, ідею підкинув мій старший син. Йому 7 років, але йому вже зараз дуже приємно, що це саме його ідея, він там інколи розповідає, там нього запитують. Автор проєкту розповідає, що головна ідея – це освітня складова. Важливо навчитися правильно і з користю використовувати можливості. Ти дитину під час гри змушуєш говорити, спілкуватися. Коли він спілкується, то в майбутньому все буде нормально. І коли вони просто односторонньо дивляться на екран, це не той шлях, який я хотів би, щоб, наприклад, пройшли мої діти. Книга непроста, адже її можна не лише читати та слухати, а й виконувати різноманітні завдання, створювати нові ходи та навіть вчити іноземну мову. Ти можеш додавати
почуття гумору, ти можеш там придумувати якісь нові історії, всередині навіть казки «Колобок» можна ж там щоразу створювати якісь нові ходи там. А ну давай подивимося, що там в діда в шаровари. По-перше, що таке шаровари взагалі? Ось це шаровари, так, козаки носили там. Папаха, що таке? Немає ж в касі такого слова, як папаха. Над новою версією «Колобка» чеклувала ціла команда. На створення книги і додатку для сканування майстри витратили близько півроку. Та зупинятися на досягнутому не планують. І вже планують оживляти нові казки. Анастасія Леса, Кірина Гонік. Новини «Правда тут». А на Київщині з'явився унікальний майданчик. В селі Крюківщина встановили 10 нових тренажерів. Спортсмени запевняють, подібних локацій в Україні немає. То з чим вражатиме унікальний майданчик, дізнавались наші журналісти. Сотні людей зібралися у центрі села Крюківщина, аби відсвяткувати День спорту, а саме відкриття унікального спортивного майданчика, збудованого за кошти району. Спортсмени зі всієї України з'їхалися до Київщини. Серед них і Андрій Олексюк, який вирішив випробувати нове спортивне обладнання. Тут заімітовано реально європейський майданчик, тобто зможуть тренуватися всі спортсмени, хто просто любить спорт, да, там, і готуватися як до забігів, так просто фізично, ну, поліпшувати свій стан. Соціальний спортивний майданчик функціональної підготовки із забігу з перешкодами вперше з'явився в Україні. Тож відтепер жителі Крюківщини можуть безкоштовно займатися на новому обладнанні. Унікальність цього майданчика в тому, що його нет аналога ні в Україні, ні в сусідніх країнах. Я ніде не зустрічав подібної бази, де б так було скомбінірована і можна було б тренувати гонки з препятствиями. Тому з'явилася така ідея. Цей проект підтримала Мирослава Смірнова. Вона розповіла, що спортсмени Києво-Святошинського району звернулися до неї із такою ініціативою. Тож керівництво району підтримало таку ідею та виділило кошти із бюджету на створення цього майданчика. Хочеться нашу молодь, наших дітей залучити до спорту, залучити і зробити його таким креативним, зробити його таким захоплюючим, зробити його доступним, безкоштовним. Тому я бачу, що сьогодні в нас все вдалося, і я вірю, що сьогоднішня ідея, що кожні вихідні проводити тут безкоштовне тренування. На посаді голови РДА Мирослава Смірнова постійно приділяла увагу розвитку соціальної інфраструктури та реалізації подібних проєктів. За останні 5 років у районі з'явилися нові спортивні майданчики, 5 багатофункціональних спортивних комплексів «Стрітфайт», спроектований басейн, будується школа бойових мистецтв у Боярці. Ми минулий рік відкрили 5 майданчиків спортивних великих «Стрітфайт». Далі заплановано ще на протязі, там, я думаю, місяця буде відкрито ще 5 майданчиків, тому що це була моя ініціатива. Органи місцевого самоврядування цю ініціативу підтримали, гроші були виділені з бюджету. І сьогодні ми бачимо, як можна працювати владі з громадою, з спортивною громадою населеного пункту. Цей тренувальний комплекс був розроблений для людей будь-якого віку та з різним рівнем фізичної підготовки. Після години тренування організатори заходу влаштували і розіграш. Можна було виграти чашки та футболки з логотипом спортивного проекту «Характер», флешки та інші корисні призи. Під час офіційної частини свята мешканців Київщини привітав сільський голова Андрій Кріпак та подякував Мирославі Смірнові за сприяння у створенні цього унікального комплексу. Я хочу подякувати і організатору цього заходу Олексію Григоровичу Вовку, і голові адміністрації Мирославі Михайлівні Смірнові за таку можливість, що саме вперше в Україні, а саме в нашому селі, мені як очільнику села вдвічі приємно, що саме в нашому селі з'явився такий майданчик. Урочисте відкриття комплексу розпочалося із ранкового тренування, до якого міг приєднатися кожний охочий. Якщо чесно, не очікували, що буде прям тренування. Ну класно, витримали до кінця. Вже десь на половині тренування, хоча займаємося, але молодці, дуже гарно продумали програму. Майданчик для забігів із перешкодами влаштували за місяць. Конструкції для майданчика виготовляли самі ж ідейники цього проекту. Тож нині кожен охочий житель Крюківщини може безкоштовно займатися на унікальних тренажерах та підтримувати здоровий спосіб життя. Катерина Колосова, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут». У житомирському притулку для ведмедів нова жителька – чада. Саме так звати ведмедицю, яка майже все своє життя провела в цирку, тепер обживається в просторому вольєрі з басейном, деревами та навіть гойдалками. Більше про нові умови чади дізнаєтесь просто зараз.
Поки чада лише придивляється до своєї нової оселі. Обережно обходить свої володіння, намагаючись сховатися від відвідувачів. 20 років свого життя вона провела у тісних циркових клітках. Потім потрапила до зоозахисників і вже завдяки їм опинилася у власному просторому вольєрі з басейном, деревами та гойдалками. Це типовий підвид тянчанський, підвид бурого ведмедя, який в нас в Україні, його залишилося просто декілька десятків. Щось чади набагато світліше за звичайного бурого ведмедя, тож одразу стала зіркою центру реабілітації серед відвідувачів. Отримала масу позитиву, масу задоволення. Добре, що існують такі притулки, які не дозволяють на призволяще просто покидати таких тваринок. Якби чаду не прихистили тут, то забрала би до себе додому. Поруч із чадою живуть ще четверо клишоногих, двоє хлопчиків та дівчат – Михасик, синочок Юля та Люба. Усі вони теж колись працювали у приватних цирках, поки їх не привезли до притулку. Трішечки здивована, але не знаю, мабуть, вона ж не звикла, вона більше з кицею вдома звикла спілкуватися. А це для неї величенька тваринка. Дитині сподобалось, дійсно. Дитині дуже сподобалось. Правда, Вір? Так. Після того, як чада освоїться у новому вольєрі, її чекає повний огляд ветеринарів. Підозрюють, що через тривале перебування у циркових клітках ведмедиця втратила зір на одне око. Новини «Правда тут». Ось такими подіями був сповнений день вівторка, 16 липня. Дякую, що були з нами на одній хвилі. Побачимось в цій студії за декілька годин.